Згоду на вакцинацію заповнює 16-річний тернополянин Богдан Кіндій. Він прийшов у центр вакцинації з батьком. Я сам, сказати, з дружиною вакциновані, тобто батьки його, ми вакциновані з перших днів, першої хвилі вакцинації. Ніякого нарікання на вакцину немає, здоров'я себе відносно вакцини нормально, все гаразд. Студента щеплюють Файзером та просять зачекати до 30 хвилин. Хлопець розповів, як приймали рішення вакцинуватися. Перший я взагалі не мав бажання вакцинуватися, ніякого. Не хотілося просто. Підтримував більшість думку своїх однолітків, бо вони теж не хотіли, ніхто з моїх однолітків не хотів. А потім порадився з батьками і подумав трошки, і ось прийшов вакцинуватися. У черзі на вакцинацію Анастасія Вороняк з матір'ю. Дівчині 15 років, вона також студентка. Мені мама сказала, я подумала, ну і согласилася. Краще спочатку зробити це, потім не думати, що жаліти. Анастасію щепили тією ж вакциною. Матір дівчини Ірина Вороняк розповідає, перед тим, як щеплювати дитину, радилася з чоловіком. Обидвоє порадилися. Ми обидвоє пішли ще в червні місяці вакцинувалися, тільки почала. І зразу сказали, що можна дитину, і ми зразу вирішили, що дитину теж треба. Загалом до 16-ї години в центрі вакцинації на Злуки 45 щепили 7 дітей, каже відповідальна за центр вакцинації Тетяна Кузнецова. За її словами, вік щеплених – 15-17 років. Діток ми вакцинуємо лише одною вакциною, це вакцина Pfizer. Що потрібно для того, щоб дитину вакцинували від ковіду, розповів начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. В першу чергу батьки з дітками мають звернутися до свого сімейного лікаря або до педіатра. Відповідно, педіатр має видати довідку про те, що у дитини забезпечені і наявні всі рутинні щеплення, і відповідно з направлення з рекомендацією вакцинації. Тоді батьки з цим направленням звертаються в центр масової вакцинації, який у нас функціонує на проспекті Злуки 45, колишній кінотеатр імені Довженка, і відповідно можна провести щеплення лише за присутності батьків. Якщо в дитини немає усіх обов'язкових щеплень, тоді їх потрібно зробити та звернутися за щепленням від ковіду через 14 днів, каже Василь Данчак. За його словами, зараз у Тернополі дітей вакцинують лише в одному центрі вакцинації. Згодом планують відкрити окремий пункт на базі міської дитячої лікарні. Міська дитяча комунальна лікарня подала всі необхідні документи, аби керівником робіт з ліквідації наслідків пандемії COVID-19 був введений додатковий пункт вакцинації на базі міської дитячої комунальної лікарні. І відповідно після того наша дитяча лікарня зможе відкрити такий пункт вакцинації вже в себе. Окрім того, вона законтрактується з Національною службою здоров'я України на пакет щодо вакцинації і буде отримувати від НСЗУ за це також кошти. Богдана Сарабун, Діана Ярошенко, Василь Панчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.